Я подошел к окну посмотреть, ну, изменение погоды будет или нет. И смотрю, такая картина. Крыша медленно шурша шифером полетела не спеша. Мешканець притулку для безхатченків Василь згадує страшну зливу, яка зруйнувала покрівлю його помешкання. Потоки дощової води змили весь дах та почали затікати у кімнати. Я просто здуло. Все, а потім пішов дощ сюди. Все це стало намокати і рухнуло. Без даху у притулку прожили кілька днів. Його мешканці – майже 60 пенсіонерів-безхатченків, більшість з яких мають інвалідність, з острахом чекали на ще один дощ. Ну, якщо ще один лівень буде, буде те, що було. Води було в ріку отак, от, вище щиколот. Води було дуже багато. Я ж говорю, і швабрами тут ганяли, чим ми тільки не ганяли. Це, кстати, вторая стихія, яку ми перетягнули. Первая стихия нам гроза дала по электрике. У нас вылетела вся автоматика, у нас 20 с лишним светильников ватовских накрылось, наш роутер. Дах у притулку вже почали відновлювати. Спочатку силами волонтерів знесли стару і зламану покрівлю. Нині будівельникам вдалося обтягнути дах водостійким покриттям. Та на повноцінну покрівлю грошей у притулку немає, тож допомогу збирають із усіх усюд. Зараз ми іщемо металочерепицю, укрили гідробар'єром, усилили гідробар'єр для того, щоб він стояв до того моменту, поки знайдемо металочерепицю. Ми, звісно, в активному пошуку. Помагають всім, є люди, приїжджають як волонтери, просто як пособники, говорять, там денег нет, вот у меня есть руки, я готов помочь, поработать, поэтому, ну, как и финансами, и материалом. Ну, понятно, как мы же знаем, с миру по нитке и голому рубаха. Новий дах над притулком не з дешевих. Навіть за мінімальними розрахунками він коштуватиме щонайменше 1 000 000 гривень. Поки що зібрати вдалося лише менше половини від суми. Водночас знайшлись ті, хто захотів заробити слави на біді. До притулку приїздили навіть народні депутати, але на селфі та обіцянках візит і скінчився. Тож у притулку просять допомоги всіх, хто має таку можливість. Перерахувати гроші можна на картку, номер якої ви бачите на екрані. Богдан Максимець, Микита Каракой, Медіаінформ.